16-річна Софія Снадчук приїхала до Запоріжжя з тимчасово окупованого Пологівського району. Каже, планує вступити на бюджет та здобути освіту психолога. Знаєш, що повинна бути якась квота за те, що я внутрішньо переміщена особа. Хочу допомагати людям, тому що коли я була на окупованій території, побачила дуже багато неприємних кадрів і людей, яким було погано. Треба була психологічна підтримка. Навчатися на бюджеті за спеціальною квотою хоче і випускник Запорізького авіаційного коледжу Олександр. Документи у приймальній комісії подає на спеціальність комп'ютерна інженерія. Я завжди також інтересувався комп'ютерними іграми і вже давно роблю їх, я працюю в цій справі, і тому я хочу поглибити свої знання. Абітурієнти, що не змогли скласти мультипредметний тест, відтепер мають право взяти участь у конкурсі на основі індивідуальних співбесід. На такий крок пішли, аби надати можливість вступити до українських вишів, зокрема дітям з тимчасово окупованих територій та місць, де тривають бойові дії. Квота 2 включає в себе 40% від об'єму бюджетних місць. Ну, напевно, спеціальність. Запорізька область входить, але не вся. Вступник може звернутися безпосередньо до приймальної комісії, і ми його поінформуємо, надамо йому відповідну консультацію, інформацію, чи входить певний населений пункт до особливо небезпечних, до переліку особливо небезпечних територій на даний момент часу. Звичайно, так, ну, кількість таких місць не безкінечна, тобто їх якась частина, якщо, наприклад, таких місць 6, а людей таких буде 8, то, звичайно, між ними також буде рейтинг, і за балами вони будуть, тобто, у свій окремий рейтинг. Перелік небезпечних територій час від часу оновлюється, каже Єлизавета Менсітова. Радить абітурієнтам, які хочуть вступати у межах квот на бюджет, уточнювати інформацію у приймальних комісіях або на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.